У Миколаєві за підозрою збуті наркотиків правоохоронці затримали 5 людей. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! У Миколаєві затримали поліцейського та 4 цивільних, які налагодили незаконне виробництво, зберігання та збут амфетаміну. Правоохоронці встановили, що патрульний поліцейський у Миколаївській області прикривав діяльність групи, що займалася виготовленням амфетаміну. Затримання відбулося 22 січня. Встановлено, що злочинне угрупування організував 35-річний, раніше несудимий, місцевий мешканець міста Миколаїв, який безпосередньо займався виготовленням психотропної речовини, для чого використовував гаражне приміщення свого брата. До кримінальної справи залучив 2 своїх знайомих, 27 років та 33-річного старшого сержанта поліції. Підозрюваний працював у поліції з 2012 року, перебував на посаді помічника чергового, потім перейшов до патрульної поліції. Правоохоронці встановили, що чоловік брав амфетамін у організатора групи як для власного вжитку, так і для збуту серед своїх знайомих. Говорячи про те, як розповсюджували речовину, необхідно сказати, що клієнтами були не лише наркозалежні особи серед цивільного люду, а і зафіксовано, що розповсюджувалось і серед поліцейських амфетамін. Одна доза була близько 500, коштувала близько 500 гривень, а загальний об'єм наркотичного психотропного препарату в місяць становив близько 500 000 гривень. Відразу було відсторонено від виконання службових обов'язків. Він на цей момент, коли під час затримання, він знаходився у відпустці, не знаходився на робочому місці. Всього правоохоронці здійснили 11 обшуків за місцем проживання фігурантів і у приміщенні гаражного боксу. Під час заходів виявлено і вилучено понад 200 грам амфетаміну, прекурсори для виготовлення наркотиків, кілограм марихуани, 5 пістолетів з ознаками переробки під вогнепальну зброю, обріз двоствольної мисливської рушниці, а також 3 гранати F1. Наразі готується оголошення про підозру зловмисникам за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України із застосуванням статті 28 Кримінального кодексу. Це вчинення злочину організованою групою. У разі доведення вини наркоділкам загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Зараз триває слідство. Правоохоронці встановлюють людей з оточення поліцейського, яким він міг збувати наркотики. Олександр Гордієнко, Ніна Булах, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Захистимо наші права, ні генеруванню зубожіння. З такими транспарантами у центрі Миколаєва близько 60 людей з профспілок вийшли на інформаційний пікет проти законопроєкту про працю, який 27 грудня уряд вніс на розгляд Верховної Ради. Людмила Хомин працює вихователькою у Миколаївській санаторній школі-інтернаті номер 4. Розповідає, на пікет прийшла, бо боїться втратити роботу. Нас особисто, як представників школи-інтернату, не влаштовує те, що хочуть закрити школи-інтернати. Вони хочуть позбавити хворих дітей на освіту, на належну освіту. Тому що в інших школах, як вели зараз інклюзію, там зовсім немає таких належних умов для того, щоб виховувати і давати освіту таким дітям. Нас просто скоротять, ми будемо без роботи. Ось тому ми сюди, і ще одна причина, чому ми сюди прийшли, тому що всіх скоротять, а якщо не буде профспілки, не буде кому за нас боротися. 46-річний Михайло Дідунік 20 років працює у приватному акціонерному товаристві «Лакталіс Миколаїв». Чоловік каже, законопроєкт про працю антинародний, тому відкидає нашу країну у минуле. Ці законопроекти антинародні, тому що вони відштовхують народ у середньовіччя, коли роботодавці будуть панами, а простий робочий люд буде просто рабами. Також серед пікетувальників 70-річна Любов Назарова. Працює у обласному комітеті профспілки працівників культури. Жінка говорить, питання Трудового кодексу дуже важливе, тому влада повинна поцікавитись думкою людей.
нашій Україні бажаю пережити цей от момент, коли сьогодні такий законом про працю. І я вважаю, що ці закони треба виносити на громадське таке обговорення і обов'язково знати думку людей, які проживають в Україні. Для того, щоб вони були удосконалими і для того, щоб вони виконувались в повному обсязі. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков говорить, влада до діалогу з людьми готова. Я знаю, що там були проблеми з комітетом, в мене була розмова з головою комітету. Я думаю, що форма співпраці буде більш тісною. Ми намагаємось враховувати і думку експертного середовища, і профспілок щодо цього закону. Якщо ми говоримо про інші закони, так само ми намагаємось втримувати баланс для того, щоб після цього ці законопроекти, коли стануть законами, вони ефективно працювали на користь і громад, і держави. Любов Назарова говорить, 30 січня о 12 годині на площі Соборній відбудеться загальнообласний мітинг представників профспілок. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 13:30. До зустрічі в ефірі.